Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. У Ріснет-2 на зупинках відсутній розклад руху маршруток. Місцеві мешканці неодноразово скаржилися до чиновників, але ті їх не чують. Люди звернулися до народного контролю. Люди часто спізнюються на роботу, а гості мікрорайону не можуть зорієнтуватися, коли ж їхатиме громадський транспорт, розповідає львів'янин Володимир. Деколи чекаєш на маршрутки і невідомо, коли вони будуть, а якби стояли табло хоча б, тоді можна було щось розраховувати. Це було дуже добре, бо це, ну, в принципі, дуже добра практика в Європі і це дуже зручно. Хочу їхати в місто, в будь-яку сторону міста, я хочу подивитися, в якій годині відправляється маршрутка, щоб я розраховувала, щоб я не тратила свій дорогоцінний час. Люди мають право на комфорт, тому народний контроль на численні запити громадськості ініціює, аби місцева влада встановила таблиці із графіком руху транспорту на зупинках мікрорайону. Народний контроль іде у Шевченківську адміністрацію вимагати, аби у Рясне-2 встановили розклад руху транспорту на кінцевих зупинках маршрутів. Там уже працюють над вирішенням питання. Зараз чекаємо від управління транспортного зв'язку перелік табличок і знаків, де необхідно поставити з розкладом руху. До нас поступає інформація, замовляємо виготовлення дорожніх знаків. До 2 тижнів вже знаків встановлюємо у зупинках громадського транспорту. Утім, попри обіцянку, місцеві чиновники так і не встановили таблиць з розкладами руху маршрутних автобусів. Тож народний контроль бере ініціативу у свої руки. Координатори громадського руху роздрукували графіки руху маршруток та роздали їх на зупинках у Рясне-2. Тепер люди зможуть контролювати перевізників. Пішли ми наступним шляхом, зробивши індивідуально на кожному окремому проспекті окремий графік руху кожного маршруту. Якщо перевізники не дотримуються графіків руху, повідомляйте на номер нашої гарячої лінії. Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми – команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Дивись щобудня о 20:20 на ТРК «Львів».